Студенти Дніпровської політехніки 17 жовтня вдень зібралися під міською радою. Вимагали дозволу зайти в будівлю аварійного гуртожитку номер 2, щоб забрати особисті речі. Впускати самих студентів адміністрація університету забороняє. Натомість вирішили організувати 5 санітарних груп. До них увійдуть працівники закладу, поліцейські та рятувальники, які впродовж 2-3 днів мають забрати з кімнат усі речі та прибрати зіпсовані продукти у холодильниках. Після цього кімнати опечатають. Необхідні маршрути і плани руху вже склали. Гуртожиток достатньо великий і кімнат там понад 200 кімнат, то це не є питанням однієї години. А коли приблизно? Отримаємо протокол і в залежності від того, скільки в нас світового дня залишається, від сьогодні до завтра. У нас такі мобільні групи вже готові, співробітники готові. Ми хочемо, щоб ми самі туди зайшли, забрали свої речі. Тому що зараз почнуться копатися, почнуть пропадати речі, гроші, якісь драгоцінності. Ми навіть готові написати заявлення про те, що ми ручаємося за свою життя самі, щоб не було ніяких претензій зі сторони адміністрації університету. Заходити в аварійний гуртожиток делегати будуть з порожніми кишенями, щоб уникнути підозри в мародерстві. Студентам, що мешкали в будівлі, запропонували скласти опис речей, які необхідно забрати. Передусім це документи, гаджети і теплі речі на зиму. Видавати майно власникам будуть за підписом. Не будуть забирати те, що не може винести одна людина, отак домовились зі студентами. Якщо там комп'ютер може винести одна людина, хай вона його несе. Ну, якщо там холодильник треба брати, кровать, там ще щось, ну це поки що не буде. Будемо чекати, можливо ж буде доступ, можливо буде 21-го рішення, що всіх допустити, ми ж не знаємо. Там уже заходили дуже багато разів туди комісія, і перший раз, коли нас евакуювали. Просто чесно, я не розумію, що писати в цей список. Вже пройшло фактично 2 тижні, я не пам'ятаю, де що лежить, що винесуть конкретно, я не розумію. Є деякі там, може бути, там студенти, які проти, щоб там забирали їхні речі. Це їхнє особисте діло, як би. Я цим людям повністю довіряю, пускай вони йдуть це робити, тому що крім них нам дав ясно зрозуміти горсовет, що крім них ніхто не зайде. 17 жовтня відбулось і чергове засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Відомо, що 2 групи експертів закінчують фізичне дослідження будинку. Наразі він, кажуть, стабільний. Висновку спеціалістів чекатимуть до 20 жовтня. Тільки тоді зможуть відновити рух транспорту. Щодо матеріальної допомоги студентам – уже готовий список. У понеділок-вівторок з'явиться розпорядження міського голови на придбання речей. Гроші будуть переводити за прізвищами на картки. Загалом на вирішення проблеми аварійної будівлі гуртожитку номер 2 Дніпровської політехніки міська рада виділила вже 2 мільйони гривень. Розроблені проекти укріплення цього сооруження. Тобто Академія архітектури розробила, який каркас треба робити, яким образом. Они не астрономически дорогие и, скажем так, абсолютно недорогие. Все это можно сделать в течение там, недели-двух. И второй этап более длительный. Это уже восстановительные работы, которые включают в себя ремонты внутри, что там, заделывание тех щелей, которые там есть, хотя щелей там нет, так сказать. Вот таких вот щелей там нет, там есть трещины. Олександр Шикуленко запевняє, що будівлю згодом відновлять, але в університеті підозрюють, студенти, що мешкали у нині аварійних зонах, взагалі не отримують своїх речей. Бо є такі кімнати, куди не допустять навіть санітарні групи. Зокрема, це кімнати над аптекою і ті, що виходять вікнами на проспект Гагаріна. Знаходитися в них поки небезпечно.